сама потребує допомоги, проте попри власні серйозні проблеми зі здоров'ям, мешканка селища Голоби ще й доглядає за донькою з інвалідністю. Каже, до цього часу справлялась з усім сама, доглядала за дочкою, садила городи. Проте нині здоров'я геть похитнулось. І хоча на поміч всім жінкам приходять небайдужі мешканці селища, втім вони мають потребу у тому, аби до них навідувався соціальний працівник щодня. Ірина Міщук з Голоб мешкає ось у цій хаті разом із своєю 34-річною дочкою Катериною. І хоча в самої немає здоров'я, втім намагається доглядати ще й за своєю дочкою, яка в колісному кріслі і при цьому не впускає рук. Але після того, як півроку тому потрапила до лікарні, каже, без сторонньої допомоги їй вже не обійтись. Машко. Машко. Мама має проблеми, має їхати на узлівкову з ногами. А якщо поїдете на Узівковий, то з Катериною буде? Ні, сама буде в хаті. То ви не можете статися? Так, я сама можу бути. Мене мама колись була на полі, забрала на ключ, і я сиділа. Я їй сиділа. Я їй сиділа. Поставлю на скулі. Я зможу сидіти, ну, типа, на вод. Так, можливо. Ну, так і живете таким якось. Жінки понад тиждень тому повернулись з геріатричного пансіонату, де були тривалий час. Розповідають, що соціальна працівниця за перевезення від геріатричного пансіонату додому в Голоби взяла з них гроші. На підтвердження своїх слів показують чек. Втім, кажуть, поїхали, бо дуже заскучили за домом. Там дуже добре. Там такі люди дуже хороші, але мені скучно було задоволено. Нині Катерина готується до свого ювілею. Планує пофарбувати волосся, а ще має намір відвідати церковний хор, в якому співає. Проте, каже, добратись туди їй складно, бо ж нормальної дороги для людей на колісних кріслах фактично в Голобах немає. Зараз риба закапувана, немає дороги у нас. Немає дороги до центру, немає асфальту, немає. Ірина Міщук пояснює, оскільки вже немає стільки сил, щоб самостійно допомагати Катерині в щоденних побутових потребах, їй на поміч часто приходять місцеві жінки, які обізнані з обставинами, в яких опинились матір та дочка. За тиждень дитина вже приїжджає сама. І допомагає. Я вдягаю на ліжко, я за ноги, я за руки. Проте ці люди допомагають з власної ініціативи, і коли в них є на це час. А цим жінкам потрібна щоденна допомога соціального працівника, який би приходив до них хоча б на годину і допомагав присадити Катерину з ліжка в колісне крісло. А ще пані Ірині потрібна поміч з обробітком городу. Відчуває, що після останніх проблем зі здоров'ям сил обробляти його самостійно вже не вистачить. Коли холод у нас, коли роблять, коли є, можна в хаті не помогти за їх часом. Голова селищної ради Сергій Гарбарук пообіцяв, що розбереться в ситуації, коли пані Ірина оплатила за дорогу з пансіонату в Голоби. Проте, каже, не розуміє пасивності родичів жінок в питанні допомоги для них. Мене оце обурює. На нас не розраховуйте. Ну як так можна сказати? Я ж не хочу, для того ми створили центр надання соціальних послуг. Для цього. Але є та категорія людей. Якщо бабці 90 чи скільки, ну так сталося, вона в житті одна залишилась. Куди їй подітися? Хата не топлена, такий. Да, звичайно, їй помістити в стаціонарне відділення, там цілодобова опіка, допомога і все. Ми готові фінансувати. Але, ну, всьому є межа. Різні є ситуації. Ви згідні з цим? Так. І не можна всіх, бо центр не для всіх. Так. Але різні ситуації в житті. Як розповів голова, вони вже підготували на виконком проект рішення щодо надання матері й дочці соціального працівника, який їм допомагатиме. Згодом стало відомо, що виконкомівці проголосували за це рішення. Тож в пані Ірини і її дочки Катерини помічник таки буде, оскільки без нього цим жінкам, які опинились у таких складних життєвих обставинах, ніяк не обійтись. Юлія Остапович з Ковальського району для новин на часі.